Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Ми продовжуємо інформувати вас про найважливіше і спілкуватися із найавторитетнішими людьми, які надають достовірну інформацію. Власне, про неї сьогодні і будемо говорити із Альоною Романюк, яка є факт-чекеркою, яка зі мною зараз на скайп-зв'язку. Вітаю вас! Доброго дня, слава Україні! Героям слава! Ця тема дуже важлива, тому що чимало інформації до нас потрапляє із різноманітних чатів, або просто нам телефонують рідні і кажуть, що хтось десь там, якийсь родич сказав у Збройних силах, чи то в спецслужбах, що є така інформація, і їй нібито потрібно вірити. А ось як це перевірити, і як отримувати дійсно достовірну інформацію, Альона просто зараз мені і вам водночас, шановні глядачі, розповість. Так ось, почати взагалі хочу, пані Альоно, із того, що таке факт-чекінг, а по-простому, по-нашому, це перевірка фактів, якщо перекласти. Саме так. Насправді ми зараз живемо в епоху інформації, яка поширюється дуже швидко і лавиноподібно. Ось перевіряти усю інформацію жодна людина не зможе, тому що це потребує і спеціальних навиків, і часу, і деколи ресурсів. Потрібно писати якісь запити на інформацію, зв'язуватися із фахівцями, докопуватися до суті. Ось і тому виникла ось така окрема професія, як фактчекер. Фактчекерка, і відповідно це ті люди, які перевіряють інформацію, яка викликає сумніви або яка вводить в оману людей. А як ви з цим от зараз працюєте? Тому що інформації просто безліч, і навіть часто помиляються досить такі достовірні джерела інформації, засоби масової інформації, яким ми зазвичай довіряємо. Ну, не буду називати, але такі випадки, на жаль, трапляються. Так, насправді, на жаль, на превеликий жаль, скрізь є людський фактор. І будь-яка людина, і та, яка працює із інформацією професійно, може допустити помилку. Тобто ми бачили це, наприклад, на сторінках, офіційних сторінках Верховної Ради України або там окремих відділів Нацполіції і так далі, які спочатку публікували фейкову інформацію, потім вони її видаляли і так далі. Це поодинокі випадки, але вони трапляли. На жаль, як ми працюємо, працювати зараз дуже складно, тому що, по-перше, інформації дуже багато, вона так само вірусно поширюється, і потрібно розуміти, який із фактів дійсно вартий уваги і часу, витраченого на перевірку. Ну, наприклад, як той же фейк про геолокацію, або свого часу фейк, що нібито ЗНО скасовують, тобто, чи вже скасували це як доконаний факт, поширювали до того часу, як було прийняте будь-яке рішення Верховною Радою. Ось, тобто, є дуже актуальні теми, і якщо ми бачимо, що дійсно ця інформація вводить в оману багатьох людей, ми приступаємо до її перевірки, докопуємося до суті, зв'язуємося із експертами, які можуть нам роз'яснити і пояснити якісь складні речі простими словами. Ми читаємо законодавство, дивимося, шукаємо першоджерела. Власне, кожен конкретний кейс, він потребує окремого індивідуального підходу. А де можна це перевірити? Ви мені буквально перед нашим ефіром розповіли про те, що самі часто починаєте заперечувати якусь інформацію, тобто розповідати, що це фейк. На вашій сторінці можна якось зайти, переглянути, якщо ми сумніваємося? Саме так, у нас в Україні є кілька фактчекерських організацій, які професійно займаються перевіркою інформації, тому що ми публікуємо переважно те, що є фейком, спростування публікуємо. Я представляю проект «Нота єнота». Можете, будь ласка, заходити до нас на сторінки в Інстаграмі, у Фейсбуці, в Телеграмі. Найактивніші ми у Фейсбуці. «Нота єнота». Нам можна надсилати інформацію на перевірку. Якщо ви бачите, що у вашому локальному вайбер-чаті або в коментарях ви побачили якусь сумнівну інформацію, надсилайте, будь ласка, її нам із проханням там перевірте, будь ласка, або гляньте, чи це правда, чи це фейк. Раніше я очолювала проект «По той бік новин». Колеги продовжують його вести, та їм також можна надсилати цю інформацію, там, яка викликає у вас сумніви на перевірку.
є проект Stop Fake. Він займається переважно російською пропагандою, але вони також перевіряють інформацію. Є сайт Детектора Медіа, і є ще проєкт VoxCheck, і ще один важливий проєкт Без брехні. Ці всі проєкти, команди цих проєктів, вони перевіряють безкоштовно для аудиторії інформацію. Ви можете до них звертатися із проханням перевірити той чи інший факт. Звісно, роботи зараз багато. Якщо раптом ваше там повідомлення чи прохання залишиться без відповіді, зачекайте трохи, вам обов'язково відповідь дадуть. Не усю інформацію ми встигаємо перевірити, але насправді все відслідковуємо і стараємося відповідати. Гаразд, а як зрозуміти, що все ж таки та інформація, яку ми читаємо, зокрема в різноманітних там телеграм-каналах, все ж таки не відповідає дійсності? Хоча цей телеграм-канал, наприклад, належить досить таки авторитетному виданню. А от інформація про те, що ЗНО вже скасували, вона розповсюджувалася всюди, незважаючи на те, як ви казали, що ще не було прийнято конкретне рішення. Так, насправді ось ця історія про ЗНО, вона була опублікована на Фейсбук-сторінці Верховної Ради, посилалася Верховна Рада на слова Сергія Шкарлета, які на його телеграм-канал, який насправді в цьому телеграм-каналі не було інформації про скасування ЗНО. Більше того, скасування ЗНО не належить до обов'язків Міністерства освіти і науки, це може зробити виключно Верховна Рада через відповідний законопроєкт, який має прийняти більшістю голосів, після чого має його підписати президент України. І тільки коли цей законопроєкт набуде чинності, можна буде говорити про те, що ЗНО скасували. На той час, коли сторінка Верховної Ради запостила ось цей фейк, вони потім його видалили, коли він насправді набув великого поширення, його опублікували десятки медіа, посилаючись на сторінку Верховної Ради. Дивно, що Верховна Рада не знала таких деталей. Тобто, де виникають взагалі фейки? Фейки виникають там, де є інформаційний вакуум. Коли ми маємо запит на якусь тему, коли якась тема є актуальною, і в той же момент ми не розуміємо суті або якихось там процесів, як те чи інше рішення приймається, або як працює геолокація в телефоні, хто може скасувати ЗНО, яким чином розподіляються кошти в Червоному Хресті, скільки взагалі є, наприклад, організації Червоного Хреста і так далі. Коли ми чогось не знаємо, нас дуже легко ввести в оману. Тепер до того, яким же чином відрізняти от фейкову інформацію від правдивої. Насправді складно. І не завжди тут немає простої відповіді у мене. Перше, це відпишіться від усіх анонімних телеграм-каналів і вайбер-спільнот. От все, що анонімне і російськомовне, це, знаєте, такий лакмусовий папірець. Там десь може бути правдива інформація, там можуть бути якісь джерела, яким можна довіряти, але в переважній більшості це сміттярки. Тому краще від них всіх відписатися. Є достовірні джерела інформації, є офіційні джерела інформації, є джерела там від медіа у тому ж таки телеграмі. Ми знаємо, що є білий список медіа, який представляють справжні журналісти, редактори, які перевіряють інформацію. Так, у цих там офіційних джерелах інформації також дуже рідко, але трапляються фейки. Тому, знову ж таки, інформація має бути підтверджена з кількох джерел. Наприклад, там Верховна Рада сказала про ЗНО. Ага, треба зайти на сайт Міністерства освіти і науки і глянути, а що ж пишуть на цьому сайті. Якщо це стосується теми ЗНО. Якщо от був такий поширений фейк про геолокацію, теж написало... Про геолокацію я хотів окремо запитати, тому що цю інформацію навіть розповсюджувало безпосередньо Міністерство внутрішніх справ в своєму телеграм-каналі, і Верховна Рада, і так далі. Тобто всі писали про те, що це нібито потрібно зробити. Інформація одразу була підозріла, але тут питання до вас от в контексті того, чому навіть офіційні джерела інформації, державні джерела інформації, все ж таки розповсюджували її, хоча це не відповідало дійсності. Дивіться, що потрібно розуміти, що офіційні сторінки –
цих органів влади ведуть переважно фахівці з комунікації. Тобто це можуть бути СММ-ники, це можуть бути журналісти, це можуть бути люди суміжних професій. А яким чином взагалі інформація про геолокацію потрапила до таких от респектабельних джерел? Так, першим, одним з перших, насправді не так, це був якийсь другий, третій, четвертий день повномасштабного вторгнення в Україну, і Росія в інформаційному просторі наганяла дуже багато паніки. Це відбувалося за допомогою саме інформації, яка вкидалася у вайбер-спільноти і в телеграм-канали анонімні. Потім цю інформацію починали підхоплювати у вайбер-спільнотах прості користувачі і пересилали її. Причому пересилали з дуже позитивними намірами – вберегти своїх рідних, близьких від якихось потенційних загроз. Коли інформація ставала максимально вірусною, причому там інформація від військових, будь ласка, передайте далі. Та? Від яких військових? Де це опубліковано? На якомусь етапі ось цю інформацію про геолокацію публікує Вінницька нацполіція. Після Вінницької нацполіції ця інформація з'являється в телеграмі МВС. З МВС ця інформація перекочовує у телеграм Верховної Ради, і її підхоплюють масово журналісти. Кільком своїм знайомим головним редакторам я написала, бо я паралельно перевіряла цю інформацію, вона виглядала одразу максимально дивною. Перевіряла я її, зв'язавшись із експертами із мобільних операторів українських, а також із IT-спільнотою КПІ, яка вважається однією із найкращих IT-спільнот в Україні, і де детально роз'яснили, чому ось ця вся історія про геолокацію – це міф, який викликає паніку, але який не має нічого спільного із життям. Ось, і я надсилаю цю інформацію перевірену. По-перше, публікую на ноті єнота, нота єнота, а далі розсилаю її своїм знайомим головним редакторам. Вони кажуть, так, а як же ж офіційні джерела це запостили? Зараз ми будемо теж перевіряти. І насправді дуже класну роботу зробили колеги із Vigus.info. Вони у себе одразу оновили пост, а в них дуже класне охоплення про те, що інформацію оновлюємо. А потім вони таки докопалися до суті і з'ясували, що інформація та фейкова. І вони, ну, якби написали і розв'язали в себе в ефірі наступного дня про це. А інформацію Верховна Рада, телеграм-канал МВС видали. А дуже добре, що розвінчення цього фейку написала така установа, як Держспецзв'язку, і, власне, завдяки цьому вдалося припинити поширення ось цього фейка, який просто був спрямований на максимальний розгін паніки і відволікання людей від дійсно того, що відбувається. Але насправді цей ланцюжок, про який ви розказуєте, зворотній, коли почали перевіряти і вже достовірну інформацію надали про те, що це фейк, що все ж таки не варто це робити, ви робите це дарма, мені здається, було вже на другий чи на третій день. Тобто вже всі це зробили. Чи може, на вашу думку, виникнути така ситуація, що буде інформація, яка дійсно може зашкодити в результаті, а не безобідна насправді відімкнення там геолокації в смартфоні? Дивіться, по-перше, ми написали уже спростування до того, як інформація з'явилася на сторінці Верховної Ради і до того, як фейк поширили МВС, телеграм-канал МВС. Тобто ми це зробили раніше, і завдяки цьому вдалося зупинити от поширення цього фейка. Тобто це було раніше, аніж офіційні структури, але тут знову ж таки проект маленький, він стартував тільки в лютому. Тому питання довіри, а хто це взагалі пише, а може ви агенти? Я Альона Романюк, безпосередньо я несу відповідальність за те, що я пишу. Ось, і раптом що, помідори кидати в мене, але за рахунок того, що у мене вже є репутація фактчекерки, людини, яка багато років досліджує інформаційні вкиди і російську пропаганду, я маю довіру серед професійного кола, серед журналістів, і колеги часто використовують мої матеріали для своєї аудиторії. Тому потрібно це робити, і дуже добре, коли прості користувачі, незалежно від їхньої професії, беруть і перевіряють якусь інформацію і кажуть, стоп, але ж це не зовсім так. Або там ці інформації вірити не варто. Дійсно, є фейки, які
можуть нашкодити. І насправді найгірше наразі, що от коли запустили фейк про те, що нібито Буча звільнена, це було там перший тиждень повномасштабного вторгнення, то ці орки, ця навала російська обстрілювала Бучу понад 12 годин поспіль. Тобто це зі слів переселенців, які зараз яким допомагали вибратися з Бучі, які наразі там живуть в мене, в моїх знайомих, і люди, які пережили весь той страх. Насправді більшість фейків вони спрямовані на те, щоб розігнати максимально паніку. І якщо ми говоримо про фейки російської пропаганди, які ширяться вайбер-чатами, телеграм-чатами, там різними закритими спільнотами, це ті фейки, які спрямовані на розмиття інформаційної повістки. Тобто, а чи дійсно це правда? А не факт. А от є ще така теорія. А от взагалі це може бути зовсім не те. Тобто вкидається багато різної інформації для того, щоб людина просто погрузла в ось цій інформаційній лавині. Ось, тому фейки шкодять. Більше того, фейки можуть навіть вбивати. Якщо у нас є там хвилини 3-4, я можу розказати чудовий кейс, який був із пандемією пов'язаний. Ну, кажуть, що пандемія вже поборена в Україні. Теж фейк, звісно. Але якщо можете, розкажіть, тому що справді чимало фейків було і під час пандемії, коли людей лякали і вакцинацією, і з цим чіпуванням, і так далі. Насправді фейки спрямовані на те, щоб викликати паніку. Згадайте перші тижні пандемії, коли було незрозуміло, що це за коронавірус, що з ним робити і що буде далі, і як в магазинах були порожні полиці, як люди вигребли гречку і туалетний папір. Або коли запустили такий, здавалося б, безобідний абсолютно фейк про те, що імбир допомагає лікувати коронавірус або допомагає для профілактики коронавірусу. І в одному із супермаркетів в столиці ціна на імбир сягнула понад 900 гривень за кілограм, а було до цього 150. А з приводу того, як фейки вбивають, це кейс Ірану. Був запущений фейк на різні країни про те, що лікар із Британії вилікував коронавірус за допомогою гарячого вітру. А в Ірані алкоголь заборонений, це мусульманська країна. А якщо там його можна придбати, то або на чорному ринку, або він коштує дуже дорого. І власне люди, які почали масово хворіти і помирати від коронавірусу в Ірані, тому що спочатку не було там локдауну, не було якихось таких обмежень, почали зрозуміли, що коронавірус це страшно, і почали купувати, повелися на ось цей фейк, який масово поширювався у Телеграмі. В результаті купували алкоголь на чорному ринку. І там активізувалися шахраї, які під виглядом етилового спирту почали продавати метиловий. В результаті, за словами міністра охорони здоров'я Ірану, понад 700 людей за 3 місяці померли в Ірані від отруєння метиловим спиртом. Чому люди пили спирт? Чому люди пили метиловий спирт? Тому що вони повелися на фейк, що алкоголь може вилікувати коронавірус. Ще багато дітей особливо осліпли. Теж через те, що батьки давали дітям пити ось цей метиловий спирт, а одна із перших ознак – це втрата зору, це сліпота. Тобто такий нібито безобідний фейк. Випити гарячого алкоголю. Обов'язково потрібно перевіряти будь-яку інформацію, яка стосується нашої безпеки і нашого здоров'я особливо. Але я хочу повернутися все ж таки до війни в Україні. І є ще таке джерело інформації, як, наприклад, депутати різних рівнів. І вони теж часом публікують якусь інформацію про звільнений населений пункт, чи навпаки захоплений, чи будь-що інше. І вже цю інформацію використовують медіа як джерело. Чи можна подібному довіряти, якщо, наприклад, це сказав депутат Верховної Ради, а не конкретно Верховна Рада як державний орган влади?
Це дуже хороше питання. Повернемося до кейсу ЗНО. Буквально 4 дні тому з'являється інформація від двох народних депутатів, яка суперечить одна одній. З одного боку кажуть, ЗНО скасували. Одна народна депутатка, інша народна депутатка каже про те, що ЗНО не скасували, а ввели трискладовий онлайн-тест. Чи мультипредметний онлайн-тест. Ось, тобто ЗНО змінили, там перекваліфікували, спростили. І різні медіа підхоплюють різні версії. В чому проблема? В тому, що Верховна Рада в той день дійсно прийняла законопроєкт. Проте, як стало нам уже відомо із власних джерел, цей законопроєкт допрацьовувався і остаточного тексту на сайті Верховної Ради не було оприлюднено на той час. Тобто офіційної інформації, тобто перше джерело у нас буде законопроєкт, в якому є, в якому вказано, скасували ЗНО для випускників 2022 року чи не скасували. Ось, а дві заяви народних депутаток, які суперечать одна одній, власне, потрібно перевіряти ще десь. Тобто має бути ще якесь офіційне джерело для того, щоб посилатися на інформацію від когось із народних депутатів. Ви дуже часто згадували під час нашої розмови ЗНО як приклад маніпуляції інформацією, коли не зрозуміло, що саме насправді. Ви вже перевірили, напевно, факти, як в результаті буде ЗНО чи не буде цього року? Досі я не можу дати остаточної інформації. По тій інформації, яка наразі є, я тільки хочу, щоб це було оприлюднено на сайті Міністерства освіти і науки, і тоді на цю інформацію можна буде посилатися. За попередньою інформацією, вступ буде відбуватися за іншою формою, аніж сертифікат ЗНО. Ось так. Тому що тест буде, тобто якась форма оцінювання знань випускників вона буде. Зараз потрібно з'ясувати, що це за форма і за якими, на яких умовах буде здійснюватися вступ до вищих навчальних закладів у 2022 році. Я сподіваюся, що володію достовірною інформацією. Йдеться про те, що законопроект був прийнятий, про те, що потрібно замінити ЗНО чимось іншим, але Міністерство освіти та науки ще не розробило конкретний механізм. Правильно розумію? Майже так. Єдиний момент, що немає у цьому законопроєкті, який був опублікований на сайті Верховної Ради від 10 березня, інформації про те, що ЗНО скасовують. Пункт там звучить так, що вступ буде відбуватися там для випускників шкіл не за сертифікатами ЗНО. Тобто там трошки не так, не про скасування. Гаразд, будемо чекати тоді офіційної інформації. Ще далі безпосередньо про перевірку фактів. Різноманітні вайбер-чати, так ми їх називаємо, як джерело недостовірної інформації, ОСББ, чати батьків і так далі. І там дуже часто з'являється якась інформація, що, так як я говорив на початку, що десь там хтось, кум, брат, сват повідомив, і це починає розганятися у подібних групах. Як реагувати на цю інформацію, якщо я, наприклад, у такому чаті перебуваю, але розумію, що це щось не так, недостовірні факти. І зазвичай, коли людина пише, що вона в це не вірить, то їй починають писати, ну і не вір собі, там залишайся в небезпеці, чи хай там на тебе першого щось впаде, чи щось подібне. Як людині можна довести якось, перевіривши, наприклад, цей факт? Перше, як реагувати? Що потрібно зробити, коли ви сумніваєтесь в такій інформації, надсилайте її нам на нота єнота. Це перше. Друге, не кажіть, що одразу людині це фейк, це брехня. Тільки якщо ви, у вас там немає беззаперечного авторитету у цій спільноті, запитуйте, а звідки у тебе ця інформація? Кум сказав, а звідки у кума ця інформація? Він має зв'язки з військовими. З якими військовими? Так, тобто ставити питання, і якщо ця інформація така важлива, чому досі ця інформація не оприлюднена на офіційних ресурсах? Ось, тобто ставити питання – це один із тих способів, який допомагає вберегти хороші стосунки з людьми, власне, з тими, хто нас оточує з нашого регіону або там з нашого міста, з нашого села, і в той же момент не
не поширювати ось таку там різні фейки і сумнівну інформацію. Ми взагалі в Києві в перші 10 днів контролювали близько сотні чатів із активістами. Був повністю покритий, ну майже повністю покритий Дарницький район Києва. І ми тако, якщо немає джерела інформації, якщо немає дати інформації, ми цю інформацію не поширюємо. Тому що, наприклад, у Києві поширювали там допомагаємо там з харчами, з памперсами, з підгузками і з іншими там засобами гігієни людям за таким-то номером телефону. А коли ти телефонуєш за цим номером телефону, це допомога у Харкові або у Чернігові. Тобто, але цю інформацію ніхто не перевіряв, просто пересилали в чатах. І ось таким чином ми навчили людей. Власне, так, а це номер телефона Харкова. Навіщо ви цю інформацію скидаєте в нашому чаті? Зрозуміло. І коли ми кілька разів таке відпрацювали, люди припинили поширювати всілякі нісенісниці. І ще останнє, безпосередньо, дуже багато інформації було у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І зараз її суттєво менше. І навіть військові і державні органи влади, ми розуміємо, що подають її трішки із затримкою заради безпеки громадян і українців. Як ви, як людина, яка працює у ЗМІ, перевіряє факти і інформацію, ставитесь до цього? Чи це краще для населення? Я вважаю, що краще перевірити і подати правдиву інформацію, аніж подати перший ліпший факт, який потім спростовувати. Ось, тобто, єдине прохання – це, власне, до аудиторії, до наших громадян, про те, що просто зачекайте 5, 10, 15 хвилин, і інформація з'явиться. Якщо якась інформація, якщо ви бачите, там, у вас, не дай Боже, пролітає десь ракета, у щось влучає, і про це там не повідомляють, там, про це місце, можливо, цьому є спеціальні причини. Ну, не потрібно почекати там півгодинки, годинку, і все одразу стає на свої місця. Найгірший ворог наш – це зараз, окрім росіян, паніка. Тому що у нас є два типи мислення – емоційне і раціональне. І коли ми раціональні, ми ставимо питання, ми аналізуємо інформацію, ми, власне, критично все сприймаємо. Але тільки коли вмикають наші емоції, ми здатні на необдумані вчинки і поширювати всілякі фейки, побрехеньки і маніпулятивні речі. Тому просто слідкувати за емоціями, якщо є якесь бажання терміново щось запостити, поширити, і ви це робите на емоціях, підіть на кухню, випийте чаю, заспокойтеся, і тоді ось цю інформацію, мабуть, буде сенс або поширювати, або переосмислити і зрозуміти, зробити відповідні висновки. Ще одна проблема, з якою зіштовхнулися медійники, зокрема і ми в нас на 12-му каналі, це те, що коли публікуємо офіційну інформацію від офіційних джерел влади, наприклад, із фотознімками пошкоджених об'єктів, то отримуємо чимало повідомлень про те, що навіщо ви це робите, для чого, а ви наводчики, а ми в СБУ телефонуємо і так далі. Це вже в людей якась паніка від навіть офіційної інформації, чи як ви можете це оцінити? Насправді це є, знаєте, такий певний певне розходження у тому, що говорить влада, наприклад, не публікуйте фото, відео з місця події, і тим, що через годину, дві, три публікують самі ж офіційні джерела інформації і, відповідно, журналісти. Тобто, зараз, я думаю, в найближчі кілька днів буде офіційна позиція от з цього приводу, де ось проходить та межа між роботою журналістів, яка є дуже важливою, оскільки всі злочини російської влади і Російської Федерації потрібно фіксувати. І коли якась ракета десь влучає, коли починаються обстріли наших мирних міст, це все потрібно фіксувати, і журналісти, особливо іноземні, вони допомагають привертати увагу до того, що відбувається в нашій державі, до того, як Російська Федерація нас намагається знищити, до цих всіх воєнних злочинів. І тут потрібно
потрібно розуміти, в яких умовах нам, чи як правильно нам співпрацювати в таких умовах журналістам, щоб не видавати одразу якусь там інформацію ворогу і в той же момент власне виконувати поставлені функції інформування, актуальності, оперативності інформації. Ось ще один такий момент, який мене особисто зупиняє від поширення інформації там в той же момент. Там я була у Львові, коли знову там лунала тривога, коли пролітали ракети. Чому одразу я це не публікувала? Через те, що одразу ось ці фото, відео публікують російські анонімні телеграм-канали, російські засоби масової інформації і доповідають про свої успіхи, про те, як вони розгромили тут в Україні там те чи інше, і нашаровують низку фейків, спрямованих на їхню внутрішню аудиторію. Тобто, коли у нас, коли є дай офіційне непояснення і протидіяти ось цій пропаганді значно легше. Тому не тільки для коригування вогню використовуються такі речі, але й для того, тобто це гра на руку російській пропаганді, коли просто виставляють якісь відео, фото і невідомо з чого, їх дуже часто міксують із іншими фотографіями відео і створюють такі мегафейки. Я, напевно, якщо коротко передати, то якщо інформація опублікована вже дуже швидко, тут миттєво, то, звісно, вона загрожує безпеці. Якщо це зробили там через 3-4 чи то більше навіть годин після вже ситуації і з офіційних джерел, то, звісно, це для інформування як українців, так і всього світу про злочини рашистських ось цих орків. Та, абсолютно. Більше того, є ще дискусії, ведуться і в медіасередовищі з приводу того, там вести чи не вести прямі ефіри. Офіційно за рекомендацією нашої влади української не вести жодних прямих ефірів, якщо ви бачите там от CNN, BBC вели прямі трансляції зі Львова, коли влучили у Львів кілька ракет. А в той же момент це привернуло неабияку аудиторію на міжнародному рівні. Львів заполонив там Твіттер тренди, і про це, власне, ці відео облетіли десятки і сотні різних медіа. Тобто, чи були вони коригувальниками вогню? Ну, навряд чи, але чи варто було виходити в прямий ефір? Ну, теж питання таке дискусійне. Де проходить межа? Наразі ще ведуться дискусії, і професійні медійники, експерти в медіасередовищі, які займаються ось вивченням конкретно цих питань, зараз звернулися з офіційним листом до органів влади для того, щоб прояснити ось цю межу. Я вам дуже дякую, пані Альоно, за те, що приділили нам час і роз'яснили, як поводити себе з інформацією. Справді, у той момент, коли ми зараз перебуваємо у війні, потрібно перевіряти будь-які факти, довіряти офіційним джерелам, але водночас не панікувати через те, що опублікували щось, можливо, на думку громадянина, зайве. Дякую вам і бажаю вам успіху у роботі. Я сподіваюся, що надалі будемо мати все більше достовірної інформації і менше фейків, адже будемо протидіяти російським оркам і на інформаційному фронті в тому числі. Успіхів вам і тільки правдивих фактів і поваги від аудиторії. Дякую. І, звісно, ви, шановні глядачі, залишайтеся із нами, адже ми інформацію перевіряємо, надаємо вам лише офіційну, з офіційних джерел і обов'язково лише із дозволу тих державних органів влади, які її надають. Залишайтеся із нами, до зустрічі.